Будемо вдячні Господу за те, що ми маємо можливість зібратися на цьому місці, і за те, що ми маємо можливість слухати Слово Його святе, вічне і життєдіяльне. Також ми мали можливість слухати свідоцтво і те, як люди навертаються до Господа. Кожен з нас прийшов на це місце різними шляхами, і по-різному Господь привів нас на це місце. І те, як Господь привів нас на це місце, я вважаю, і повинне бути нашим основним свідоцтвом, тому що саме воно нам дає вічне життя, і саме через прихід наш до Його святого величного ім'я, через вклоніння своєї голови перед Його величчю, ми можемо отримати вічне спасіння. І також ми можемо отримати навіть сьогоденне життя і життя із подостатком. Ісус, прийшовши на цю землю, багато чого сказав, і також основне, що Він сказав, було Його дві заповіді. І я зачитаю їх, вони записані у Матвія, 22 розділ, 37 вірш і нижче. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Ви знаєте, відомий американський проповідник Біллі Грем свого часу сказав такі слова, що якби Господь дарував мені 5 повноцінних років життя, я б присвятив 3 роки для навчання, а 2 роки присвятив для проповідування Євангелії і Євангелії життєдайного. Але особисто себе я не вважаю гідним стояти за цією кафедрою і гідним проповідувати це величне вчення і вчення, яке дарує життя вічне. Але будемо дякувати Господу за те, що Він дарував нам Духа Святого, і ми маємо сміливість і дерзновіння виходити за кафедру, і ми маємо дерзновіння вникати в Слово Його, і ми маємо дерзновіння наповнятися благодаттю своєю. Але також ми повинні так розуміти те, що Дух Святий не буде діяти через нас, якщо ми повністю не віддамося у вникання у Слово Господнє, якщо ми повністю не віддамося у молитву Його. І саме тоді, коли ми почнемо вникати Його, коли ми в Його Слово, коли ми почнемо роздумувати над Його милостями, над свідоцтвами, які Він дарує кожному із нас, саме тоді Він зможе діяти через нас і говорити те Слово, яке може бадьорити людей і мотивувати людей для служіння Йому. Так, як вже було засвідчено раніше, ми слухали свідоцтво, і було згадано про те, що мало свідоцтво останніми часами у церкві є, я хочу сказати своє свідоцтво. Особисто я втратив у 3 роки обох батьків, але якось спочатку мене помістили були у один із притулків. Пізніше я навчався і виховувався у школі-інтернат для дітей із позбавленими батьківського піклування. Але із свого дитинства я не повністю усвідомлював, що це таке сталося зі мною. Якось немає батьків, я звик до цього, є вихователі, є вчителі, і якось я спокійно жив. Але згодом, коли я вийшов, нас відпускали за територію школи-інтернат, і я побачив людей, які мали повноцінні сім'ї, і мені якось стало незручно. І я зрозумів і побачив, наскільки ці діти є щасливішими. І згодом, так і проходили мої роки, щовечора я плакав, коли ніхто мене не бачив, я плакав, якось жалівся сам собі, що це таке зі мною, чому саме і зі мною таке сталося. І так само інколи поведінка вихователів теж, я вважаю, не повністю була коректна до учнів, які там навчалися. Але згодом у нас там почався предмет християнської етики. Там нас навчали молитви «Отче наш», так само нас навчали притчів і саме події, які зображуються у Євангелії. Саме
Вже згодом, коли до мене так само підходили ці сумніви, підходили якась жаль, коли підходила, чи відбувався певний плач, тоді я починав промовляти «Отче наш», і мені ставало легше. Згодом я почав трошки більше вникати у Євангелію, у вчення Христове, у притчі, і мені ставало значно легше, оскільки вже тоді я розумів, що життя воно не є лише проміжок часу, який ми перебуваємо на цій землі, але життя воно може бути вічне. І блажена людина, яка пізнала, що те, що життя може бути вічне і більш повноцінне. Згодом також у мене була хвороба, назву якої я не хочу озвучувати у цьому приміщенні. Але якось я так проживав, і тільки одного разу, 4 місяці, я повністю перебував у лікарні, у одній кімнаті, я не мав права виходити із неї. І пізніше я вийшов із цієї лікарні і далі продовжував перебувати у школі-інтернаті. Але згодом сталося те, що одна із віруючих сімей взяла мене на виховання, і там вже я дізнався про справжні і істинні відносини із Богом. Там я отримав хрещення Духом Святим, і саме тоді я зрозумів, хто насправді є Отець, і саме тоді я зрозумів, що Він може діяти у житті теперішньому і житті всьогочасному. І саме тоді це батьки цієї сім'ї молилися за мене, і Господь повністю зцілив мене від цієї хвороби. Тепер я повністю здоровий. Також Господь благословляв мене і подалі, благословляв мене в навчанні, і якимось чудесним способом я є на цьому місці. Я вірю, що це є недаремно, і я зможу нести Його Євангелію там, де Він цього забажає. Отож, що я хотів сказати з своєю проповіддю і своїм свідоцтвом, саме те, що шляхів до Господа є різні, але ми можемо прийти до Господа тільки через ім'я Ісуса Христа, і тільки через ім'я Ісуса Христа ми можемо пізнати Отця. Тому нехай Господь нам допомагає стукати до цих дверей, і щоб у кінці нашого життя ми не були засоромлені, щоб не виявилося так, що ми були на іншому шляху, що ми були не на істинному шляху, і щоб наша совість нас не засуджувала у цьому житті, виконуючи деякі речі поза церквою. Це я говорю особисто як для церкви, так і для себе. Тому нехай Господь нам допомагає служити Йому повністю і віддати повністю своє життя, тому що Ісус, Він бажає, і блаженні ті, які мають чисте серце. Нехай Господь нам допомагає, щоб наші серця були чисті, і щоб наші серця були позбавлені лукавства. І саме тоді Дух Святий зможе діяти через нас, і саме тоді ми зможемо повноцінно і щиро проповідувати Його живе і величне Слово, яке випробуване роками. Йому нехай буде, прибуває слава. Амінь.